Знаєте, життя двояке. Звичайно, гордість за незламну думку українського народу, патріотизм, за героїзм. І друге, це, звичайно, та ціна, яку платила, зокрема, Полтавщина і вся наша країна, яка була. І знаєте, наразі слова «ніколи не було», вони набувають досить особливого значення. Враховуючи ті обставини, які зараз відбуваються у нас в країні, військові дії фактично, да? І тому ми маємо, тобто, пам'ятати той урок, який ми винесли, і передавати це і нашим дітям, нашому, тобто, поколінню, і наступним для того, щоб дійсно ніколи знову. Тому що та ціна, яку сплатила Полтавщина, зокрема, і всі, тобто, події відбувалися у вересні 41-го року. Після того, з жовтня 41-го, ми знаємо, що Полтавщина була окупована. Під час окупації, яка тривала 2 роки, загинуло 221 тисяча людей, зокрема полтавців. 186 тисяч загинули на фронтах, 40 тисяч осіб не повернулися із концтаборів. І це занадто висока ціна